Якщо на дворі початок жовтня, а з учнівських вуст лунають подібні слова, значить прийшло професійне свято усіх вчителів. Тих, хто заглядає у минуле, живе у сьогоденні, прокладає місток у майбутнє. Тих, хто може поділити радість і привести до успіху, розділити сум і втамувати біль. Та загалом, хто така вчителька, знають навіть першокласники. Вчить вона нас і не свариться. Ну там і ще буває, коли свариться. Коли шестирічки підростуть, їхні уявлення про вчителя розширяться. І через 10 років школярі характеризуватимуть його приблизно так. Вчитель – це творець, а найголовніший на сьогоднішній день для учнів. Він творить добро, він приносить мир у людські серця, якщо так говорити. Саме за допомогою вчителя учень пізнає прекрасне. День вчителя відзначають у першу неділю жовтня. Святкові заходи у бердичівських школах відбулись напередодні. Керували парадом учні. Вони вивчали вітальні слова, готували концертні номери і шукали найкращих побажань. Адже їхні вчителі, кажуть, на це заслуговують. Вони дуже багато для нас роблять, вони нас навчають. Ми їх дуже любимо і хочемо привітати з їхнім професійним святом. Що б ви хотіли їм побажати сьогодні? Ми, щоб вони надалі вчили так само, щоб було нездоров'я, терпіння до нас. Ну і в них, щоб були наші нащадки, навчалися так, як ми, навіть краще. Ми хочемо побажати вчителям, щоб вони всім дітям, щоб приходили сюди діти, в них навчали більше і більше науки, і щоб вони звідси виходили з знаннями. Як художник живе у полотнах, астроном у зірках, а письменник у книгах, так вчитель живе у своїх учнях. Останніми пишається перша школа. За минулий рік тут зібрали гарний врожай досягнень. Ось чому так сяють вчителівські очі. Ось чому святкового дня настрій педагогів особливо піднесений. Це свято, хоча воно один раз в рік, як і каже мій чоловік, у нас не тільки два нових роки, а лише окреме наше професійне свято. Тому настрій дуже гарний. Діти від дітей почули багато дуже гарних слів, привітань. Ми живемо їхньою любов'ю. В вересні місяці вся держава збирає врожай на полях. Так само і ми, вчителі, збираємо врожай здобутків наших учнів. Цього навчального року учні першої школи 90% поступили на безкоштовне навчання. Це свідчить про те, що вчителі віддають частину свого серця для того, щоб учні могли здобути найкращі знання, а потім безпосередньо втілити їх у своїй роботі. Дорогі, улюблені та рідні, звертались учні до вчителів. У своїх наставниках діти вбачають також садівників, сіячів, капітанів, ковалів, лікарів та поетів. Педагоги скромно додали, вони ще й неабиякі співаки. У свято-свят доземно вклонялися своїм вчителям учні 5-ї школи. Усі переживання, тривоги, іноді невивчені уроки, зіпсовані нерви та не найкращу поведінку вони підсолодили тортом і піснями. Не знаючи, що насправді найкращим подарунком для вчителя є... Повага від учнів, те, що учні, що були розумними, вихованими, щоб вони, як то кажуть, у своєму житті кожен знайшов свою стежину. Кожного дня вчитель стає під приціл сотень допитливих дитячих очей. Переступаючи поріг школи, забуває про усі домашні турботи. Перетворюється на актора, який поєднує у собі талант викладати і талант розуміти, дар захоплювати і вміння передбачати. Все, що відбувається, найкраще, і ці перспективи, про які можна говорити, вони створюються все ж таки в школі руками, я більше сказав, не руками, а розумом, найбільше, ще сказати, серцями вчителів, які дійсно витверджують, вирощують нові покоління. Усе найкраще, чого навчилися від своїх педагогів, школярі демонстрували під час концерту. Учні намагаються не лише гарно розумітися на різних дисциплінах, а й щосили всебічно розвиватися. І роблять вони це так, що подекуди дух перехоплює.
На урочистостях традиційно присутні ветерани педагогічної справи. Їм цього дня низький уклін та особливі слова вдячності. За плечима Цезарії Хапчук – півстоліття викладацької роботи. Як колись, так і тепер День вчителя лишається для неї важливим святом. Пройшло все життя на цій роботі. І, звичайно, День вчителя – це самий гарний, самий святковий день. Я вже зараз на пенсії. Але кожного дня вчителя, кожного року я йду в школу, мене запрошують мої молоді колеги. Один одному з нагоди професійного свята освітяни бажали здоров'я, витримки, старанних учнів і гарного настрою. Вчителі-мовники зичили усіх благ поетичними рядками. Житній колос виросте для хліба, для краси цвіте у полі квітка, для води народжується риба, для польоту – лебідь та лебідка, а людина – для добра і щастя. Тож прийміть це щире побажання, і нехай неначе в добрій касті здійсняться усі ваші бажання. Вчитель завжди лишається вчителем, скільки б років йому не було. З висоти прожитих літ сивочолі педагоги зазначають, їхня професія вічна. Серед немеркнущих професій, на вічність пред'являючих права, учителям, як всенародним пісням, жить на землі, поки земля жива.